8 гривень – тариф збитковий. Дніпровські перевізники скаржаться, майже увесь заробіток витрачають на пальне. Тож коштів на ремонт транспорту, підвищення зарплати, оновлення автопарку бракує. Тому пропонують підвищити ціну до 12-13 гривень за квиток. Однак компромісом може стати тариф у 10 гривень. Перш ніж підвищувати вартість проїзду у маршрутках, місцева влада має провести громадські слухання. Коли очікувати на здорожчання, дізнавався Стас Коновалов. Олександр – водій 43-го автобуса, який рухається з середмістя на житловий масив Північний. На цьому маршруті чоловік працює рік. Розповідає, маршрутка має 36 місць для сидіння, але нормальний пасажиропотік лише в години пік. Решту дня їздить з напівпорожнім салоном. Ну, буває чоловік 10, буває 6, коли як. Зараз він сидить, в основному льотчики сидять. Три чоловіка зараз сидять. Дніпровські перевізники кажуть, тариф у 8 гривень економічно не обґрунтований. Він не покриває основні витрати. Збільшилася мінімальна зарплата. Додало в ціні як мінімум на 20% пальне. В той же час через пандемію суттєво зменшився пасажиропотік. Тому випускати на лінію увесь рухомий склад щодня – працювати собі у збиток. Зараз ми наблюдаємо 11 часов 10 минут. Це час, коли городський транспорт ще не відкатав. Так называемый, как раньше был он пик-час. Но вы видите, что стоит больше 100 автобусов в гараже, потому что по этому тарифу нету смысла их выпускать на линию. Это не рентабельно на сегодняшний день. Это все тарифы были для маленьких автобусов «Спринтер». Даже в то время не было у нас среднего класса автобус «Богдан» или «Эталон». Поэтому все было рассчитано под маленькие автобусы. Сегодня мы заменили транспорт. Мы купили бэушные автобусы за границей, они в хорошем состоянии, поэтому у них другая затратная часть, другие расходы. 12-13 гривень. Таку ціну озвучують на автопідприємствах, але відзначають, згодні і на компроміс. Збільшення вартості проїзду до 10 гривень. Пасажири не в захваті від таких перспектив. Кажуть, і 8 гривень б'ють по кишені. Дніпрянин Олександр Баксиренко скаржиться, і так витрачає на проїзд до 1000 гривень щомісяця. Натомість якість послуги шкутельгає. Щоб хоча б чаще ходили вони. Ну, потому что другой раз так приходишь, либо очередь ужасная просто, и ну, смотришь по времени, что на работе этого не объяснишь. Я думаю, что сейчас такая ситуация в стране, что еще сейчас подорожает, если и проезд, это, ну, это нереально. Дешевле сидеть дома. В обласній профспілці автомобілістів кажуть, підвищення тарифу – це не забаганка, а вимушений крок. Інакше підприємствам не вижити. А як працювати? Якщо він на лінії працює в автобус великої міськості, він тільки на заправку тратить 2 тисячі, а привозить 2100-2200. А зарплата водію, а шина, запасні частини, обслуговування – затрати дуже великі. В департаменті транспорту міськради підтверджують, зараз беруть участь у підготовці проєкту рішення про перегляд тарифів. Однак, якщо підприємства до вирішення питання почнуть знімати з маршрутів частину транспорту, пояснюючи це рентабельністю перевезень, вони розцінюватимуть це як саботаж. Може дійти і до розриву договорів. В цьому році, скоріше за все, тариф буде переглядатися на міські перевезення, тому що економічна ситуація надважка, скажімо так. Але те, що в травні здорожчання не відбудеться, це 100%. Тобто зараз лише запущена регуляторна процедура. Процедура перегляду тарифу триватиме десь 1,5-2 місяці, кажуть у профільному департаменті. Пройдуть також і громадські слухання. Їх планують на другу половину травня. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».